Вы зараз служите, а як вас відпускають на такі події? Ну, звісно, командири завжди відвлікаються з радістю, що я їжджу на такі матчі. І мене завжди відпускають. Сьогодні було багато вболівальників на стадіоні, велика підтримка. От як ви думаєте, на матчі УПЛ вже варто пускати вболівальників? Чи краще для безпеки ще? Ні, знаєте, тут найголовніше, ці матчі благотворительні. Понимаете, здесь действительно играют герои. Приходят герои, именно пацаны военные. Здесь играют звезды украинского футбола, которые многие, они блистали на европейской арене, на международной, на внутренней арене. И я думаю, что, я не знаю, это мне туда лезть в УПЛ я не могу лезть, но я думаю, что вот на эти матчи, чтобы люди приходили и смотрели. Самое главное, чтобы нам не мешали проводить эти матчи русские. Вот и все. Не, как говорится, не бомбили нас, не бросали ракеты.